Харків зранку обстрілюють окупанти. Попередньо ворог завдав ударів по Харкову кинджалами. Маємо інформацію, яка потребує уточнення, про 41 пораненого. Також є інформація про загиблих, їхня кількість уточнюється. На місцях прильотів працюють відповідні служби, усі пожежі загасили. Близько опів на восьмій окупанти завдали ударів по центральній частині міста Харків, зокрема в Шевченківському районі. Вид ракет встановлюється. Пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, господарчі споруди, інша цивільна інфраструктура. Є загоряння автомобілів. Інформація оновлюється. Служби продовжують огляд місць ударів. Агресори продовжують обстрілювати мирні населені пункти області. Артилерійських та мінометних ударів ворога зазнали близько 20 населених пунктів Харківщини. Зокрема, Козача Лопань Харківського району, Вовчанськ Бударки Чугуївського району, Синьківка Петропавлівка Іванівка Берестове Куп'янського району. Авіаційних ударів ворог завдав в районі Малої Вовчі та Охрімівки Чугуївського району, Петропавлівки Кучерівки Куп'янського району, Чернещини Ізюмського району. Вчора о 14:16 та опів на 22 ворог обстріляв місто Вовчанськ Чугуївського району. Пошкоджено два приватні будинки, магазин, господарчі споруди, автомобіль. Жертв і постраждалих немає. Тимчасово знеструмлено внаслідок обстрілів 20 612 абонентів у 67 населених пунктах Дергачівської, Золочівської, Липецької, Вовчанської, Великобурлуцької, Куп'янської, Борівської, Ізюмської громад. Відновлення електропостачання триває. Рятувальники звітують, продовжували працювати в умовах воєнного часу. Протягом доби російські окупаційні війська спричинили три пожежі в Вовчанській громаді, а саме у місті Вовчанську. Внаслідок ранкових обстрілів постраждав приватний сектор міста. Ворожі снаряди пошкодили житлові будинки, гаражі, господарчі споруди та автомобілі. За різними адресами сталося дві пожежі на території приватних маєтків. Загальна площа пожеж склала близько 250 квадратних метрів. Горіли один житловий будинок, два автомобілі, два гаражі та інші надвірні забудови. Під неперервними ворожими обстрілами на місці події працювали рятувальники ДСНС пліч-о-пліч з вогнеборцями місцевої пожежної команди селища Вільча. Загалом, попри постійні ворожі удари, вогнеборцям вдалося загасити усі осередки займання. За попередніми даними, жертв та постраждалих немає. Другий удар по Вовчанську російські людожери завдали увечері біля 21-ї. Горіли конструктивні елементи двох приватних господарчих споруд на загальній площі 150 квадратних метрів. Завдяки героїчним діям вогнеборців вдалося врятувати сусідню господарчу споруду. Також у 8:50 куп'янські рятувальники виїхали на перевірку місця влучання російських снарядів у селищі Куп'янськ-Вузловий. Там виявлені пошкодження даху, перекриття і декількох квартир у житловій п'ятиповерхівці. Обійшлось без постраждалих і пожеж. Піротехнічними підрозділами ДСНС протягом доби вилучено та знешкоджено 29 вибухонебезпечних предметів. За даними Генштабу, ЗСУ відбили 7 атак ворога біля Синьківки і Петропавлівки Куп'янського району. Марія Соловйова, Дмитро Нгоєн та Олексій Муравйов. Харків. Новини.